Давай. Можна? Можна. Привіт, мене звати Анна Махно. Я приймаю естафету Азбука Челендж від Іванки Янчук із Франківська, власкора телеканалу ЗІК. Привіт тобі, Іванко. Величезний просто. Наступну естафету я довго думала, кому передати. Про друзів думала, про знайомих. Але, я думаю, друзям і так моїм естафету передадуть. Тому я передаю естафету людям, яких всі знають, принаймні на Рівненщині. Це Микола Щирук, начальник Рівненської обласної міліції. Сергій Кубрак, начальник Рівненської обласної прокуратури. А також, так як Михайлу Кирилову та Сергію Рибачку виклик вже кидали, Володимир Хомко, запрошую вас до флешмобу. Ой, поїхали. Якщо я зможу, то і ви, панове, зможете. Чекаю. Я перезвоню вам і дізнаюся, чи справді ви це зробили. До речі, якщо ви цього не зробите, перерахуйте, будь ласка, 1000 гривень на благодійність або армії, або онкохворим діткам. Як вам краще буде і зручніше? Всього найкращого.